П'яні розваги закінчилися трагедією у селі Залісся. Підхмелена компанія заїхала на заправку. Один із героїв вкрав там пляшку омивача для скла, скочив у салон, і машини відразу рвонули із місця. Такий дурний жарт коштував дуже дорого. Водій Форда не упорався із керуванням і влетів у купу гравію на узбіччі. 28-річна пасажирка загинула на місці. Це було вчора. А вже сьогодні поблизу села Залісся сталася ще одна смертельна аварія. Смертельна трощина на трасі Київ-Чернігів. У двобої зійшлися мотоцикл та легковик. Трагічна ДТП забрала життя водія двоколісного. Молодий. 96-го року. Водій «Лади» повертав на АЗС і попередньо не пропустив мотоцикліста на дорозі. Травми від удару виявились смертельними. Ну, виходить, то водій «Лади» не пропустив мотоцикл, але він їхав, мотоцикліст їхав по обочині. Він не в ряду їхав, він з правої сторони обганяв. А вот так, як машина не видно, це ж якщо на грузовике видно, а на цій не видно. Він просто не мог, він фізично не мог бачити мотоцикліста. Тим більше іномарка була затонірована. Водитель, який їхав, там іномарка синя була, він зупинився в полосі, пропускаючи цю машину, тому що була тянучка. А цей водитель просто його не міг бачити. А мотоцикліст їхав з правої сторони по обочині і обганяв. Є спорна ситуація, ведеться ремонт дороги, є розмітка знаків. Буде розслідування, і там вже будеш детально буде встановлювати, чия вина була. Або обоюдна, або конкретно когось із водіїв.